всі пам'ятають з минулого карантину, коли заклади освіти повинні надавати, можуть надавати, вибачте, виправлюсь, не повинні, можуть надавати своїм вихованцям, учням уроки, які записані в режимі або проводяться в режимі онлайн. Таку практику запроваджує більше 70%. Ми сьогодні підрахували одеських шкіл, всі інші надають іншим шляхом, вони мають на це право. Це або ретрансляція вже записаних уроків кимось проведених, або надання домашніх завдань та відпрацювання потім в режимі індивідуальних консультацій та допомоги, коли діти вийдуть після карантину. Карантин не впливає на канікули і не скорочує вихідні дні. Тому батьків дуже цікаво, чи будуть весняні канікули, чи не будуть діти відпрацьовувати по суботам. Вже сьогодні ситуація значно краще, ніж навіть була в п'ятницю. Відкрито 106 дитячий садочок, який був закритий на карантин, він вже працює. І кількість груп, які були закриті, скорочено, це трохи більше 20 залишається закритими. Завтра, думаю, що відкриють ще половину від цих 20. Тому дуже сподіваємося, що до кінця цього тижня буде прийнято рішення і ми все ж таки вийдемо на навчання з понеділка. Скажіть, як це скажеться на напряженості занятій? Тобто ви сказали, що це не скажеться ні на продовжительності учебних четвертей учебного полугодия, ні на вихідних днях. Как планируют нагнать материал в три недели в тех школах, которые не проводят онлайн? Если вы возьмете три тижні, то с каждого предмета это або три, або шесть, або девять уроков. Из них приблизно половина – это повторение. Тому можна вважати, що навіть з таких серйозних дисциплін, як математика, діти пропустять дві або три теми нові. Дві-три теми легко доганяються методом ущільнення навчального матеріалу, коли менше часу відводиться на закріплення, більше часу на вивчення нового матеріалу. Це стосується методики викладання кожного конкретного вчителя, тому я можу казати тільки таку загальну інформацію, а кожен вчитель-предметник на своєму уроці розробить конкретну схему відпрацювання в залежності від особливостей класу та паралель.